Да, наш Іван. А як ту його жену звати? Ти я теж забувся. Циган наш Іван. Ахмед Ахмедович. Дочка. Постоянно їздить з дочкою. І наші дівчонки. Деньги давали чи ні? Та нічого не давали, щось вони там розбираються. 705 XMV. BMW номера. Тому я вирішу денег. Что-нибудь там подождите, вот вам на карту. Да, с ребятами потом, типа с нами. Ну, рассчитываться мы поняли, что с нами не хочет. И не будет. Сегодня у нас 4.08.2021 год. Находимся в Финляндии. Контула. Вулиця тут, кстати, Контулантія. Там через дорогу. Там через дорогу. Вон за бусиком дорога. Там Лідл йде, С-маркет, Р-кіоск. А позад дома в нас йде стадіон. Там різні стадіони, там відео десь знімав. В капюшоні накинув, собі зашифрувався і не поворачується, ну трошки все видно. За нас пиш. Чуть-чуть повернився. Ну, чорний циган. Борода, вуса. Це ребенок їхній.